У часи випробувань, коли втомлена і налякана душа опиняється перед прірвою мороку і, здається, немає сенсу рухатись вперед, вірити, любити, творити і просто жити. Душа шукає світла. Бодай промінь надії на те, що все не дарма. Але буває, що душа не знаходить її. Душа забуває, що вона є втіленням Бога на цій землі і тим світлом, що долає темряву. В убогій хатинці у Криворівні жила незвичайна жінка, яка зрозуміла цю силу і стала її втіленням на землі. Параска Плитка Горцвіт. Художниця, поетеса, гуцулка. 10 років сталінських таборів не тільки не зламали душу юної дівчини, а парадоксально наповнили її серце ще більшою любов'ю до світу і до людей. Саме коляда, як символ батьківської науки, як втілення нашої історії, нашого роду, нескореності нашої нації, не тільки втримала її на землі, але й додала сил не зневіритися. Ціною власного життя вона зберегла коляду для нас. Тож напуваймося сьогодні з правдивого джерела правічної коляди. З 1945 року тисячі засуджених молодих дівчат із Західної України товарними ешелонами відправляють в Сибір. Замість теплого одягу видавали закривавлені шинелі з розстріляними. Мусили вбирати. Стогін, сморід, безвість. Як жити далі? Чи варто жити? Як не зненавидіти людей і не втратити віри? Якщо щодня бачиш, на що прирікають люди людей. Господи святий, у святій Тройці нероздільній, Ти один знаєш на це відповідь. Благословенним променем мою душу осяє спогад про тебе, а із них і про диточе моє Різдво, якого ми, дитва,
чекали завжди найборше. Мамо, колядники йдуть! Мамо, колядники йдуть! Мамо, колядники йдуть! Віншую вони усіх добрильок! Нехай Наші гуцули то є хиткі, співочі та забавні. Їх заговорить один друг, то так, якби ласівки защебетали, а як заспівають за довскри, тож вірки їм спів. Йой, Парасочка, буде в нас коляда, буде в нас всіх файна коляда! Заспівайте, колядники, та й заколядуйте. Господарів та й прихожих з Різдвом повінчуйте. Найко наші колядочки пан Бог вислухає, та най наш нарід на землі лихом не карає. Пресвята Марія сина породила, місті Вифлеємі сина положила. Ой, радуйся, земле, радуйтеся, люди, з вами Бог предвічний на небі землі. Слава тобі, Боже, тобі, Божа мати, що дали нам людям визначна діждати. Ой, радуйся, земле, радуйтеся, люди, з вами Бог предвічний на небі землі. Ой, гордо пишна наша газдиня та Яничка. Раненько встала, гостей встрічала, а той перший гість то ясне сонце. А той другий гість то місяць ясненький. А той третій гість то дощик дрібний. Господаронька, нова світлонька, славен єси наш милий Боже, на небесі. нова світлонька, нові її столи, Славен єси наш милий Боже, на небесі. а на тих столах три свічки гори, Славен єси наш милий Боже, на небесі. три свічки гори, три гостки сиди, Славен єси наш милий Боже, на небесі. А чим се похвалить то ясне сонце? Ой, воно се має чим похвалити. Ой, як воно сидіти в неділю рано. Церкви, костьоли воно обігріє. Церкви, костьоли, Божі престоли. Божі престоли, гори та й доли. Ой, обізвався місяць ясненький, то я се маю чим похвалити. Та як зійду темної ночі та й опівночі, урадуйся гість у дорозі, гість у дорозі войсько в облозі, а найбільше дівчина в тривозі. А чим се похвали той третій гість? Ой, обізвався той дрібний дощик. Ой, маю чим похвалити. Ой, як я впаду, то вже се зродить жито пшениця. Жито пшениця, всяка пашниця. Та й прийдуть 700 молодців, 700 женців. Нав'єжуть кіп на много я літ. Ой, дай нам Боже! господар вийде, то се врадує, Славен єси наш милий Боже, на небесі. то се врадує, Богу вдякує, Славен єси наш милий Боже, на небесі. на небесі, на небесі.
Ніхто не лічив вже кілька людей у вагоні. Не було навіть місця, щоб лягти на підлоги, не чищені від гною. Тімлю, що коли потяг вирушив із Станіславова, це якраз було Різдво. Люди у вагоні почали колядувати Бог предвічний. Та враз вирснули двері і охоронець обірвав ту єдину розраду в гризоті. Коли двері зачинились, люди співали далі. Люди ухлівали, але колядували далі. Люди примерзали до вагонячих помостів, але колядували далі. Вранці охоронці забирали померлих, але люди колядували далі. Отак, із молитвою на вустах, ми пережили цю нескінченну ніч 40-х, 50-х років. Що це? Ні, це просто перевіряють колеса на станції. Мамо, вертеп іде! Мамо, вертеп іде! Мамо, вертеп іде! Мамо, вертеп прийшов! Ірод цар за Христом ганявся, він за ним дуже побивався, на сідеці не здержався, з копичини обірвався, та й упав на шлях. Він лежить, ледве дух одводить, кобильчина кругом його ходить, йому вічі заглядає, хвостом мухи обганяє, ще й борська на вид. Я зійшов до вашої хати, щоби все вам розказати, цю прекрасну новину про чудесну дитину. В Вифлеємі цар Христос родився, з'явив воплотився. Цю новину ангели принесли, що Христос родився, щоб ми з бід воскресли. Все живе на землі весело празнує, лиш Ірод лукавий з того банує. Ірод цар за Христом ганявся, він за ним дуже побивався, на сідеці не здержався, з копичини обірвався, ще й упав на шлях. Не дозволі ніяким іншим царям панувати. Ану, смерть, іди сюди, відповідь держати. Ти кликав мене і надумав до мене звертатись. Чому ж ти скажи? Я маю тобі послушатись. Бо я всім світом правлю і тебе заставлю. Ну і потішний. Ну добре, я радий тобі послужити. Але за це ти маєш файно заплатити. З цієї роботи ти матимеш гроші хороші. Ой, мені пощастило. А ти даси мені їстоньки, питоньки. Все дам, лиш посовітуй, як дитятко згубити. Пошли своїх воїнів по світу гуляти. І всім отрочатам голови стинати. Ото і буде серед них отой новий цар. Нема царів, крім мене! Воїни, вперед! Я неба, післанець і оборонник правди. Нехай вдалося смерть тобі купити, та знай, що опалить тебе зоря різдвяна, до убивць нещадна. Що годен ти зробити проти зла? Ходімо, смерть, скараєм немовля. Ірод цар за Христом ганявся, він за ним дуже побивався, на сідеці не здержався, з
Роками рокенними тягнулася татавина. У холодних вагонах я відморозила собі ноги. Не один рік по тому шкотильгала. Але було щось страшніше. У засідках НКВД та у нелюдських умовах каторжних я почала відчувати, що найстрашніше то є замороження душі, замороження віри в людей і в... Ні. Боже, ні, Парасочко! Парасочко, позир же! У людей же ще гірше буває! Після арешту мене 3 доби тримали в кабінеті стоячи, без їжі та води. Били мене до нестями, зливали водою. Так 14 днів. Багато людей помирали від виснаження і холоду. І тоді їх викидали у ліс, де збігалися голодні вовки. І так страшно вили, що не можна було заснути. Щоночі, після 12-ї години, усіх арештованих виводили на розстріл. В коридорі пневматична зброя відповідно зросту людини. Підганяли зброю під людину і так убивали. Змарніла я дочасно. Не минулося дарма то ці роки поневірянь. Але зараз, оглядаючись назад, я усвідомила, як часто поруч зі мною був Бог. То Він спонукав мене допомагати іншим. То Він і мені посилав тих, хто допомагали у моїй біді. Дякую тобі, Господи. Бо зло злом не перемогти, зло тільки добром перемагається. Якби ж то тільки всі то усвідомили, то давно б ми зійшли із того товарного потягу, що їде у безвісти. Даю обітницю, якщо я залишуся живою, я завжди славитиму мир Божий.
Оповіч мені, мамо, казку коляди, а я намалюю і ославлю світ Господень, як умію, із вдячністю та любов'ю. Бо тільки у служінні світло наша надія єси. Грає небо в листях свіч, сад в убранні білосніжнім, сном дитячим віє ніч, золотим, далеким, ніжним. Десь далеко вдарив звін, серце стислось і стріпнулось. Як багато в серці змін, як там хутко все проснулось. Все минає, все йде, юна ж віра зостається. Близько, близько дзвін гуде, серце плаче і сміється. Сяє образ дорогий, ясна зірка Вифлеєму. Цілий всесвіт навкруги, ніби юності поема. Оживи, живи хоч мить, так як жив в дитячих роках, поки серце защемить в життєвих буденних кроках. Ясним усміхом дитини гляне сонце із-за гір. Щохвилини, щогодини пам'ятай в душі картини, що вбачав